підтримуємо Україну, ми підтримуємо український Майдан, ми хочемо, щоб українці в Києві і в тих містах, де зараз відбуваються Євромайдани, знали, що ми з ними, і ми будемо продовжувати нашу безстрокову підтримку так довго, як це буде відбуватися в Україні. Тисячі, сотні тисяч українців протестують проти цього уряду. Ми прийшли сюди, щоб виразити нашу підтримку мітингуючим в Україні. Ми разом з Україною. Але у берлінських протестах участь взяли не лише українці. Йонатан Відер навчався 2 роки в Києво-Могилянській академії і тепер прийшов на головну площу Німеччини для того, щоб виразити свою солідарність з українцями. По цих 2 роках. Спершу я був повен ентузіазму, але за 2 роки перебування в Україні я також став трішки скептичним до змін. Адже всі мені казали, це все одно нічого не дасть. Що ти від нас хочеш зі своїми демонстраціями? І тепер я дуже щасливий від того, що відбувається в Україні. Звісно, ця відмова підписання – це дуже погано. Проте, з іншого боку, це великий показник, що стільки людей вийшли на вулиці. Зараз я знаходжуся в Берліні, де саме відбувається Майдан на підтримку України. В столиці Німеччини люди зібралися для того, щоб всіляко виразити свою єдність з Україною, а також продемонструвати, що українці – це європейська нація. Тому що я хочу, щоб моя родина, мої друзі могли жити в державі без корупції, в державі, де у людей є рівні шанси, де немає якогось тільки бандитизму і тих, у кого є зв'язки чи гроші, що тільки ти можуть жити добре, а всі інші просто живуть як їх слуги, не знаю. Ну і звичайно, просто можливі, щоб мої рідні могли просто приїхати в кожний момент, коли вони хочуть, і мене відвідати, а не повинні там під якимись посольствами стояти і просити, щоб їм дали ці візи. Подружжя П'ятницьких переїхало в Берлін з Чернівців 15 років тому. І хоча вже давно є громадянами Німеччини, завжди щиро вболівають за Україну. Закликаю ще раз студентів, весь український народ, все суспільство, щоб всі сходили до останнього площаду з Євромайданів. The student strike has gathered a lot of students from different universities. These students, they are the студентський страйк веде багатьох студентів з різних університетів. Студенти – це нове покоління українців, це покоління, народжене в незалежній Україні. Ці люди збираються, бачать один одного і розуміють, що вони не самотні з ідеями розвитку їхньої країни. Загалом мітинги на підтримку українського Євромайдану відбулися більш ніж у 12 містах Німеччини і зібрали сотні людей. Активну участь у координації та організації таких акцій взяла й Ольга Самборська, голова української організації «Іміграда» в Берліні, де організоване онлайн-видання для українців за кордоном і недільну школу «Материнка», яку відвідає близько 15 дітей. Раніше великі частини території Німеччини заселяли слов'янські племена – венди чи, скажімо, серби. І навіть сьогодні ми маємо цю народну традицію ткацтва. Це те, що з'єднює Україну і Німеччину – наше минуле. Проте стосунки України з Німеччиною не обмежуються лише минулим. Сьогодні партнерські відносини налагоджені в сфері науки, культури та бізнесу. Саме тому українці мають великі надії на підтримку німецького уряду, в тому числі, як і локомотиву політики Європейського Союзу. Тому українці Німеччини звернулися з листом до канцлерін Німеччини Ангели Меркель та міністра закордонних справ Гідо Вестервелле з проханням вжити відповідних санкцій до нинішнього президента України Януковича та українського уряду. А на мітингу в Берліні були присутні і інші представники німецької політики. Президент Янукович багато обіцяв європейським політикам в обличчя, дивлячись в очі, що проблема з Юлією Тимошенко буде вирішена. Тому ситуація, що склалася, стала великою несподіванкою для багатьох. Само собою зрозуміло, що Європа не залишить Україну наодинці.
українці. Проте в першу чергу це залежить від самої України. Сьогодні стоїть Україна, стоять українці та українки, та ми. Німці повстали для вибору. Це вибір майбутнього України. І цей вибір не має належати лише одному президенту. Це має бути рішення громадянок і громадян України. І ви маєте це рішення прийняти. Випустіть! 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 Випустіть!